помер в дружини на руках. В обласному центрі попрощалися з підполковником, котрий загинув у Запорізькій області. У День героїв у Хмельницькому молитвою згадали полеглих воїнів. Є шанс одужати. Воїн з Хмельниччини 11 місяців проходить реабілітацію після травми хребта, щоб стати на ноги. Загиблого 44-річного підполковника Сергія Гулевського екс-заступник командира батальйону Володимир Попик вважає справжнім бойовим офіцером. Служив разом з Сергієм Павловичем Гулевським довгий час. Перебуваючи на посаді заступника командира батальйону, я особисто його знав, багато з ним працював, спілкувався. Він був старше за мене по званню, не молодше по посаді, і я його поважав як бойового офіцера. Як розповідає Володимир Попик, підрозділ Сергія Гулевського брав участь у багатьох бойових операціях на території України. Це було Богородичине, Краснопілля, Долина, Слов'янський напрямок. В Харківському напрямку безпосередньо всі бойові ключові пости орків були взяті його підрозділом Сергієм Павловичем. Був безстрашний офіцер. За солдатом стояв, його солдати добре любили. За словами чоловіка, загинув військовий у Запорізькій області 19 травня. Він служив разом у батальйоні зі своєю дружиною Гулевською Лідією. Вона була бойовим медиком. І практично по інформації, яка до нас дійшла, що він помер в неї на руках. От, осколок в серці. Уховали бійця на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький. Панахиду за військовими, похованими на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове, сьогодні відправили священики, які входять до Духовної ради Хмельницького. За словами директора Хмельницької міської ритуальної служби Сергія Бортника, з 2014 року по сьогодні на Алеї Слави поховали 182 захисники. Сьогодні до Дня героїв 53 військовослужбовцям та рятувальникам Хмельницький міський голова Олександр Семчишин вручив нагороду «Воля і мужність». Їх отримали військовослужбовці різних формувань, що базуються на Хмельниччині. Я забирав доньку з Києва 24 числа, бачив танки, бачив БМП. На слідуючий ранок я був в воєнкоматі. То, що я добре зрозумів там, за гроші нічого не купиш, ні відносин, ні побратимів. Все тільки вчинки. Твої вчинки, а потім нагорода. Не буде вчинки, не буде нагороди. Це найвища відзнака Хмельницького міського голови. Це для тих людей, які розуміють суть волі і те, що воля робить людину людиною. Це для мужніх людей. До нагород обов'язково передбачається цінний подарунок. Троє з відзначених військовослужбовців сьогодні під час нагородження отримали ключі від квартир. Над майданчиком біля Хмельницького кінотеатру Шевченка ширяє дрон. Він найменший, навчальний, але коштує в межах 30 тисяч гривень і може бути корисним армійцям, каже його оператор на псевдо Санич. Ну, вони можуть виявити ворога, не треба буде підходити до нього впритул. Краще, щоб загинула машина, чим загинула людина. Навчитися керувати дроном неважко, каже Дмитро Волошин, та каже, хто хоче навчитися, може вступати до їхнього центру. За тиждень-два там розпочинаються навчання. В місті Хмельницькому створений навчальний тренувальний центр по підготовці операторів БПЛА. Ми будемо зараз запускати першу пілотну групу. А от навчитися стріляти зі снайперської гвинтівки чи гранатомету за 2 місяці не навчишся, каже боєць із позивним «Батя». Снайперська справа, вона потребує розрахунків, математичного складу характеру і досить довгої практики. Та розповідає про зброю, яку експонують. Тут знаходяться моделі снайперських гвинтівок. Завдяки нашим західним партнерам, бо в принципі всі моделі, вони американського і канадського виробництва. І воно досить широко поширено в Збройних силах, в сухопутних військах. А це гексакоптер. Його оператор не дозволяє себе знімати, бо військовий не на камеру розповідає. Дрон злітає на кілометр заввишки, піднімає 15 кілограмів вантажу та летить зі швидкістю 80 кілометрів за годину. Військові частини, добровольчі підрозділи Нацгвардії, тероборони, Нацполіція, прикордонна академія привезли на виставку кращі зразки сучасної техніки. Відвідувачі обирають локації за своїми уподобаннями. Техніка так подобається. Для військових квадроцикл, як грузовий вважається, як для швидкого переміщення. По полям, скоріше за все, 60-70 кілометрів за годину. Поряд розташувалися кінні підрозділи та вариться на вогнищі юшка й козацький куліш. Олександр, який чеклує над казаном, каже, куліш вариться з пшона, сала, моркви й цибулі. І його
його не буває багато. Буде 150, якщо нажертися, а якщо перекусити, то 200. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Офіцер Збройних сил України, 21-річний Юрій Стецюк, після бойового травмування 11 місяців проходить реабілітацію. Увесь цей час прикутий до крісла колісного. Юрій Стецюк каже, школа, військовий ліцей, Львівська академія сухопутних військ – ось і уся його довоєнна біографія. Планували, де будемо відзначати випускний вечір, говорить Юрій, а потрапив на оборону Києва. Я навчався на танкового офіцера по спеціальності управління танковими підрозділами. Це ми після випуску випускалися командирами взводів. 3 місяці залишалося до випуску, ми вже готувалися до госекзаменів наших, готувалися до випуску. Закінчив у 22-му році достроково, бо розпочалась війна. Відразу ми попали на оборону Києва. У червні 2022 року під Слов'янськом прийняв бойове хрещення, каже Юрій Стецюк. Його екіпаж підбив ворожий танк. Він нас кошмарив днем і ночі. І не тільки нас, в особливості він кошмарив піхоту, яку ми підтримували. 2 година ночі ми виїхали вже виходить на позиції і просто почали його чекати, поки він покажеться. Він виїхав, і ми почали просто по ньому вести сильний вогонь. Наводчик мій стріляв прицільно, ми його підбили, він загорівся. 27 червня 2022 року під час виконання бойового завдання отримав травмування, розповідає офіцер. Відтоді прикутий до крісла колісного. Той день я ніколи не забуду. Все був ранок, ми виїхали на позиції, відстрілялися, поверталися, нас вони підняли дрона. В результаті мінометного обстрілу вийшло так, що один снаряд мінометний залетів в посадку і повалив дерево. І те дерево впало на мене. Ми були на броні, навіть не встиг запригнути, я майже встиг. І отак дерево впало на плече, зразу повністю відмовило ноги. Я ще достав радійку, доповів, кажу, я 300-й. Юрій каже, у Дніпрі діагностували зламаний хребет. Операція тривала 8 годин. Поперековий відділ, перший хребет зламаний. Хотіли оперувати зразу 27-го числа, але щось не вийшло. Операцій на хребту в мене була одна операція. Оце, що ставили в мене, вкручували метал. І 3 операції було, це вже супутні проблеми. Найважче про травмування було сказати рідним, розповідає офіцер. Перший час було страшно дзвонити. Мамі було страшно дзвонити, дружині то ще було страшно дзвонити. Мене вже перевели на Львів. Там же перший день, коли мене тільки перевели, дружина вже була біля мене, прибігла, все, побачила мене, чуть не плакала. За 11 місяців після травми з'явилася чутливість ніг, розповідає Юрій. Чутливість мінімальна, так само мінімальні рухи теж вже з'являються, бо раніше не було нічого. Щодня робить вправи з гантелями та обтяжувачами, розповідає Юрій Стецюк. Каже, крутить велотренажер, займається на спортивному містечку. Зараз лікарі кажуть, є шанси, потрібна реабілітація, потрібно займатися, продовжувати, не запускати. Навіть коли вдома самостійно займатися, банально якісь вправи, лежачи, стоячи, ходити, вставати. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. На Хмельниччині у період з 12 до 19 травня 2023 року зареєстровано 9 статутів релігійних громад УПЦ, які перейшли в ПЦУ, розповіла Суспільному директорка Департаменту інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій Хмельницької ОВА Інна Михайлова. Загалом від початку повномасштабного вторгнення у Хмельницькій області з Української православної церкви Московського патріархату вийшли 198 релігійних громади. З них 169 перейшли до Православної церкви України та 29 – в незалежні релігійні громади. Хмельницький художник Леонід Шерстенюк свою майстерню називає Афоном, бо коли пише святі образи, ні рідних, ні сторонніх сюди не впускає. Виняток зробив, каже, для кореспондентів Суспільного, бо має розповісти громаді про свою роботу. Із його слів, працює над образом Богоматері 6-ї ранку і доки триває світловий день. З невеликими перервами, бо до трійці має завершити роботу – написати образ розмірами 96 см на 1,20 м. Каже, має час, бо вийшов на пенсію, щоб займатися творчою роботою. В основному – писати ікони, бо ця робота захопила його ще студентом Львівського інституту прикладного і декоративного мистецтва. Я вже пишу ікони більше 30 років. На той час ікона взагалі була заборонена. І не дай Бог би побачили, що ти займаєшся сакральним мистецтвом, попросили б
будь ласка, покинь наш навчальний заклад. Благочинний Хмельницького Святопокровського собору отець Володимир каже, образ висів понад 30 років на вулиці Кам'янецькій над аркою, дорогою до собору і під впливом сонячного проміння втратив кольори. Підходили просто люди і давали запитання, чи не можна відновити ікону, бо тому що вже лик її не досить якісно відображається. Художник розповідає, коли взявся до роботи, був розчарований. Ікона не підлягала реставрації. Гуаш і водоемульсійна фарба з додаванням крейди та зубного порошку сипалися аж до листа ДВП, який теж не міг слугувати надійною основою. Ця ікона написана більше ніж 35 років нашим хмельницьким художником-скульптором Володимиром Корнєвим. Кольори основні там теж повигорали. Із його слів, коли переконався, що відновити образ неможливо, почав писати нову покрову Божої Матері, того ж розміру. Пише, розповідає, довговічними акриловими фарбами, які не вигорають. Промені, німб та написи будуть золочені. Художник каже, привніс до святого образу й трохи авторського. Приміром, елементи української вишивки на омофорі. Каже, працює безкоштовно. Ні копійки за роботу і за матеріали на цю ікону я не беру. Це подарунок місту. Новий образ перестановленням над брамою мають освятити, каже благочинний Володимир. Будемо соборно. Думаю, всі, хто захоче приєднатися до цього, буде про це оголошено. Кажуть, в чистоті духа і любові освячена ця ікона. Цю ікону, яка перебувала над брамою, ми заберемо у храм. У нас храм досить великий і, безумовно, знайдемо місце для неї. Голова парафіяльної ради собору Юрій Смаль каже, для образу виготовлять нову рамку. Наші друзі, члени парафіяльної ради, будуть це робити на благочинних засадах. Сюди входить комплекс і підсвітка надвірних ікон на соборі. Буде дуже гарно. Я вважаю, що, на жаль, зараз кошти не дозволяють нам зробити реставрацію надвірних ікон на самому храмі, але ми до цього питання ще підійдемо. За його словами, попередньо планують освячення нового образу на свято Трійці. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Нескорені міста України. Львів. Місто, де збережено понад 2000 історичних, архітектурних та культурних пам'яток. Його центр належить до світової культурної спадщини ЮНЕСКО. Тут, при монастирі святого Онуфрія, Іван Федоров заснував першу друкарню і надрукував першу українську книгу «Апостол». Після листопадового чину та створення Західноукраїнської Народної Республіки Львів став столицею та серцем українського визвольного руху. У червні 1941-го на площі Ринок українські національні збори проголосили акт відновлення української держави, після чого нацисти почали терор проти ОУН. Українська повстанська армія намагалася взяти місто під свій контроль, але владу захопили червоні. Попри репресії, львів'яни продовжували боротьбу. Сьогодні всі дороги ведуть до Львова. Навіть Анджеліна Джолі його не оминула. Він став другою домівкою для тисяч українців, дає раду тоннам гуманітарних вантажів і навіть під ракетними ударами продовжує працювати на перемогу. Бо Львів не скорений. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Новини спорту повертаються в ефір «Суспільного». У студії для вас працює Юлія Пазенко.